Всім привіт! Мене звати Денис, це компанія Energy Hub, і нещодавно Лісьян випустив свою першу електричку. Точніше, цей автомобіль може класифікуватися як BEV – Battery Electric Vehicle. На відміну від всього, що вони робили до цього, це були автомобілі з відносно невеликою батарейкою та з двигуном внутрішнього згоряння на борту, який працював як електрогенератор, тобто так званий Range Extensioner. А ось тут у нас зовсім інша історія і чесні 100 плюс кіловат-годин. І цей автомобіль одразу має багато рекордів на ринку, і історія його створення також дуже цікава. Пан Сянг Лі, засновник компанії Лі Сянг, має дуже велику родину. На сьогодні в нього тільки власних дітей цілих 5. І одного разу він поїхав у подорож на Mercedes-Benz Vito, і він так і сказав, що це був дуже поганий досвід. І я його розумію, тому що Mercedes-Benz Vito – це комерційний автомобіль, і зробити його люксовим за мірками 2024 року просто неможливо. І таким чином він постановив зробити ось такий от MPV і зробити його найсмарт, найрозумнішим, найкращим у класі. І дійсно тут є декілька рекордів. По-перше, це найбільший автомобіль в класі з довжиною 5,35 метри. Це приблизно на 15 сантиметрів більше, ніж Zeekr 009. По-друге, цей автомобіль використовує дуже-дуже багато алюмінію конструкції. Це і зовнішні панелі, і підрамники, і деякі силові елементи, і деякі елементи, які деформуються і так далі. І через це він досить легенький. Цей автомобіль на 50 кілограмів легше, ніж Zeekr 009, при цьому, що я вже казав, він все ж таки більше. По-третє, у цього автомобіля найкращий коефіцієнт аеродинамічного спротиву на сьогодні взагалі в класі. Цей X складає 0,215 тисячних. У того самого Zeekr 009 – 0,27. Ви розумієте, що між цими двома показниками просто прірва. І, мабуть, найголовніший рекорд цього автомобіля на сьогодні – це його енергетична ефективність. Заявлено, що цей автомобіль в відповідному циклі руху по місту може вкладатися в 15,9 кВт на 100 км. Ми розуміємо все, і ми розуміємо, що реальні цифри будуть вищі. Але Zeekr 009 і Denza D9, основні конкуренти і бестселери в цьому класі, заявляють в тому самому циклі показники на рівні 18,3 і 18,4 кВт відповідно. Так що, принаймні, на папері між ними теж прірва. І це все досягнуто, власне, за рахунок зменшення ваги, чудового коефіцієнту аеродинамічного супротиву, ось таких от схованих дверних ручок задля аеродинаміки, спеціальних шин, аеродинамічних ковпаків. До речі, от шини і диски бувають тільки на 18 і тільки цієї спеціальної марки. Це у нас Michelin якийсь там Energy E-Primacy, так? Тобто під електромобілі. Але і без інших технологічних рішень такого показника не вдалося би досягнути. Так, тут використовується багато силікон-карбінних напівпровідників, які, за заявою розробників, просто прямо на 3-4% зменшують витрату енергії. Далі, мотори і редуктори, і інвертори поєднані разом в один компактний і легенький блок. І таких блоків тут спереду і ззаду, тому що автомобіль буває тільки повнопривідним. Ну і, мабуть, останній рекорд на сьогодні – це найдорожчий Лі Сянг. Він випускається всього лише в одній єдиній фіксованій комплектації. Жодних допів тут немає, тому що тут і так є практично все, що я знаю зі світу автомобілів. І така комплектація коштує в салоні приблизно на рівні 77 тисяч доларів на сьогодні. Перед тим, як ми перейдемо до техніки, я розкажу про один не дуже приємний момент, такий майже скандал, пов'язаний саме із зовнішністю цього автомобіля. Він вийшов на ринок у березні 2024-го, і інтернет буквально заповнився фотожабами і якимись критичними такими насмішливими коментарями. Всі пишуть, що це катафалк, і загалом зовнішність публіці не сподобалася. Це призвело навіть до того, що глава компанії, ось сам Сянг Лі, він був дійсно засмучений, він на прямо якийсь час вийшов з соціальних мереж, нічого не коментував, і тільки потім вийшов з таким майже покаянням, що от ми старалися, і, ну, на жаль, так вийшло, що зараз всі критикують, а ми хотіли взагалі-то як краще, і тим не менш ми просуваємо свої цінності і продовжуємо, і нас взагалі-то надихнув швидкісний потяг на такий дизайн. Ну, я не знаю, як вам цей дизайн, але я можу сказати, що це найбільш футуристичний автомобіль на сьогодні на дорогах Китаю. І коли ось це проїжджає повз мене на вулиці, мені здається, що я просто перенісся в якийсь фантастичний фільм. І, будь ласка, напишіть, як вам особисто цей автомобіль в коментарях.
Що вам більше подобається? Монументальний Zeekr 009, Toyota Образна Denza D9 чи ось цей от пришелець просто із 2030 року? А зараз давайте перейдемо до техніки. І так, у нас тут завжди повний привід, 544 кінські сили. До речі, за співпадінням це саме стільки, скільки має Zeekr 009 і 001 попереднього покоління. І прискорення від 0 до 100 – 5,5 секунди. І це на цілу секунду повільніше, ніж той самий Zeekr 009. Але я приблизно розумію, чому так. По-перше, у них є флагманський кросовер Lifxiang L9, який все ж таки не міг би бути повільнішим. А там прискорення від 0 до 100 – 5,3 секунди. Ну і по-друге, врешті-решт для такого величезного мінівену це і так дуже швидко. А тепер перейдемо до батареї. І ось тут у нас цікаві речі. По-перше, це батарея з одного з останніх поколінь від CATL, це Qilin Battery, або як її перекладають на англійську, я б сказав, навіть інтерпретую, це Kirin Battery. І ця батарейка, до речі, вперше з'явилася саме на Zeekr 009. Ну, зараз її багато хто ставить, в тому числі Xiaomi. І ось тут от саме така батарейка, 102,7 кВт-години ємність. Інших варіантів не буває. Вона використовує технологію Cell-to-Pack, тобто всередині корпусу жодних модулів, всі ячейки прямо вбудовані в корпус, ось так от лежать сплошним таким масивом. Призматичні елементи і 800-вольтна архітектура. І це автомобіль, який на сьогодні є одним з найшвидших по швидкісній зарядці, тому що він може приймати реальних 540 кВт на годину. Але, звичайно, з деякими оговорками, тому що це буде відбуватись тільки на спеціальних станціях Lixiang, які вони планують у 2024 році кількість загально довести до 2000 в Китаї. Зараз їх там, якщо я не помиляюсь, близько 350, можу помилятись. Тим не менш, це висока швидкість заряджання, і з такою швидкістю ви просто зарядитеся там від 15 до 80% буквально за 15-20 хвилин. Знову ж таки, на відповідній станції. А зарядний порт у нас ось тут. Він має електропривід, він не має жодних тут кришечок. І порт повільного заряджання, на жаль, у нас однофазний, що досить прикро, тим більше за ціну 77 тисяч доларів. Зупинимося на підвізці, вона тут супер просунута. По-перше, це пневматична підвізка з двома камерами. І ці дві камери мають працювати по-різному в відповідних режимах, запевняючи суперкруте керування як в спортивному режимі, так і на офроді. По-друге, тут використовуються амортизатори системою CDC, Continuous Damping Control. Тобто це саме ті амортизатори, які ось за секунду можуть сотні разів змінювати свої характеристики, і це, наскільки я розумію, система від ZF. І вона буде попереджувати і коли бачить ями на дорогах, і коли бачить якісь повороти, або передбачає їх, і так далі. Ну і глянемо, що у нас взагалі по підвісці. Це найвище її зараз положення. Взагалі у нас є 5 режимів, це там і офроуд, і спорт режим, і ось це найвище положення. І кліренс у нас під всім автомобілем складає ось в такому найвищому положенні 196 мм. Днище абсолютно пласке і 196 мм під переднім захистом підрамника. І сама підвізка, вона повністю алюмінієва. Я постараюсь зараз показати вам краще, а якщо ні, то вставлю картинку. Дуже масивні важелі. І можна подумати, що ця підвізка повністю взята від Lixiang L9. Але це не так. Вона тут своя, зокрема своя і задня підвізка, тому що в Лісянгу у нас, між іншим, ззаду сталеві важелі, а тут алюмінієві H-образні, зроблені спеціально для додаткової жорсткості. Ну і ось таке все масивне, приємно зроблено. Звичайно, оскільки це дуже масивні алюмінієві речаги, шарова тут незмінна, я ніколи не бачив, щоб в такій системі була зміна. Але все інше більш-менш, все як у всіх, звичайно, подвійний поперечний ось цей важель. Така, тобто, преміальна нормальна схема за таку ціну. Так само, як у Zeekr, так само, як у Xiaomi і у багатьох інших автомобілів. Як бачите, кузов дійсно піднятий досить високо в офроуд режимі. І щоб не бути голослівним, я вам покажу, що під батареєю у нас абсолютно ті самі 196 мм. Сподіваюсь, вам видно. Ну і тут все дуже добре оздоблене. Звичайно, за такі гроші все виглядає приємно, красиво на перший погляд. Товстенний екран захисту батарейки. Коротше кажучи, все як у всіх в цьому класі. Підвізка тут не від Lixiang L9, а от автопілот взятий від інших моделей Lixiang. І у нас тут 11 камер, 12 ультразвукових датчиків, 1 міліметровий радар і 1 лідар. Ось такі отут в даху.
І це все працює на двох чіпах NVIDIA Orin X здатністю обробки даних 508 трильйонів операцій в секунду, тобто так, як в принципі у Xiaomi, у багатьох інших. І ця система здатна сама себе навчати. Просунута підвіска, прискорення від 0 до 100 за 5,5 секунд, найновіша батарея – це все дуже круто. Але в цьому автомобілі є одна велика проблема. Він взагалі не виконав свою концепцію люксового мінівену. Справа в тому, що є такий автомобіль, як Zeekr 009, і ми про нього знімали огляд. І той автомобіль є ідеальним люксовим мінівеном з ідеальними кріслами, з кріслами, де можна повністю витягнути ноги, з дуже крутим оздобленням, з дуже комфортним, ну, всім практично, що там є, воно комфортне, приємне і просто не має жодних до себе якихось претензій. Тут все по-іншому. По-перше, оздоблення економ. Це базове оздоблення, це от BYD Yuan Pro, ось так от зроблений. Чорний пластик, гумки, все дуже просте. Це я кажу про якби візуальне оздоблення, карти дверей, так якби взяти з автобуса. Це перша проблема. Друга дійсно велика проблема – це те, що тут просто незручно. Тут не можна витягнути ноги і розкласти отаманку. Мені зараз просто поламає ноги, якщо я буду її розкладати далі. Це без жартів. А далі назад відсунути сидіння я вже не можу. Ось що відбувається, ви розумієте? Вони просто за рахунок браку інженерного досвіду, судячи з усього, не змогли зробити MPV, люксовий MPV, таким, як він має бути. Тільки якщо підняти спинку сидіння, я можу ось так розкласти отаманку, і то я касаюся переднього сидіння. Ну, при тому це все не преміум. Так, тут є бездротова зарядка, але вона фактично знищує підлокітник. Тут взагалі нічого нема. Коротше кажучи, справді це гірший автомобіль в класі за другим своїм рядом. Denza D9 я перевіряв, в боях Dreamer я перевіряв, ну і Zeekr знімали великий огляд, в 10 разів краще, ніж ось це от. З інших плюшок тут є холодильник, тут є кліма для задніх пасажирів, масаж передніх задніх сидінь, вентиляція обігрів, звичайно. Причому обігрів задніх сидінь є в 100% поверхні і підлокітники, і ось ця от отаманка. І навіть підголівники, все це обігрівається. І тут дуже крута обшивка, це шкіра Напа. Обшивка складається приблизно з 10 шарів. Це і там дишачі мембрани, і власне шкіра, і оцей от мат підігріву і так далі. Вони з цим постаралися. На стелі у нас вельветова обшивка, яка дуже приємна, та одна з найприємніших, які я взагалі бачив. І тут у нас екран, якщо я не помиляюсь, це 17 дюймів, теж досить непогано. Але порівняти це все з Zeekr, ну тут жодного просто порівняння. Цей автомобіль просто відверто невдалий. А зараз я сиджу на третьому ряді, і взагалі цей автомобіль семимісний. Тобто 2 плюс 2 і тут троє. І це сидіння налаштовано так, щоб тут сидіти комфортно, але розкласти його вже не можна. І мені тут суперкомфортно. Це рівень хорошого SUV типу BYD Songplus другого ряду. Дуже все зручне, є трьохпозиційний обігрів, вентиляції тут нема. До речі, вентиляція в передніх сидіннях, я забув сказати, що вона з охолодженням повітря, вона не просто дмухає, а ще й охолоджує. Ці сидіння складаються електрично, це ми, мабуть, покажемо, коли будемо знімати багажник. Є зручний підлокітник, дуже багато місця для голови, дуже зручні подушки. І таким чином це саме сімейний універсал, але не бізнес-вен. На бізнес-вен він не тягне ніяк через провальний другий ряд. На сімейний універсал він дуже круто підходить, тому що їхати ось тут всімох 5 годин, 10 годин не буде жодної проблеми. А от багажник мене тут дуже порадував. По-перше, тут крута ідея з відкриванням частини даху. І ви стоїте ось прямо так, і у вас ось ця геобразна кришка, вона вас прикриває від дощу, від чого іншого. І це дійсно так дуже затишно і приємно. А тепер перейдемо до багажника. І в такій конфігурації в нього об'єм 500 літрів. Але якщо ми складемо все, що тільки можна, і це можна зробити з кнопок, і ось такого нема в жодного з курентів, подивіться. До речі, сидіння можна і опустити ось так, щоб було ще комфортніше. І можна їх ось так от класти. То тоді у нас буде близько 2 кубометрів місця. І ось такої фішки нема у Zeekr 009, наприклад. Ось тут у нас є ніша. І ця ніша, вона має кришку, яка нічим не фіксується. І я дуже не люблю такі рішення. Тому що це просто непродуманість. І це не важко зробити, щоб вона фіксувалась. Бачите? Ну як? Ну що мені з нею робити? Якщо я хочу сюди щось покласти. І, до речі, ми знайшли ось ці штучки від зарядних портів. Треба буде їх поставити на місце. Так що вони все-таки є. І вони нічим не тримаються. Так що вони і так загубляться. Оздоблення фантастичне. Це дуже якісний карпет. А ось тут от ось це я взагалі не знаю, який матеріал. Я такого матеріалу ще не бачив. Це, мабуть, і є ось той вельвет, який на даху. Да, це він і є, просто іншого кольору. Дуже приємна штука на дотик.
І розміри багажника ми вам вкажемо в інфографіці. Автомобіль має розетку на 220, тільки я не знаю, де вона. Так, автомобіль має прикурювач і автомобіль має V2L. І ось тут от у нас є... Ні, все добре, це не косяк по якості, це якась решіточка, за якою у нас, скоріше за все, компресор. Так. Так, і є це компресор, а ось за цією решіточкою у нас аварійне відкриття чогось там. Ось тут воно знаходиться. Я вважаю, що багажник в цілому хороший, хоча для автомобіля довжиною 5,35 метри, ну, мабуть, міг би все-таки бути і просторішим. Кому цікаво з приводу оцинковки? Передня кришка у нас оцинкована стальна, крила так само, двері пішли вже алюміній, ці двері теж панелі алюмінієві, і тут у нас крило стальне з оцинковкою, а кришка багажнику у нас пластикова або алюмінієва. Алюмінієва. І чого тут нема? Єдина річ, яка би тут була, мабуть, придатна, це поворотна задня вісь. Тут цього нема, але довжина колісної бази 3,3 метри. І автомобіль, в принципі, має нормальний виворіт. Але, повірте мені, їздити на ньому по парковках, ну це ще той челендж. Окей, зараз у нас тест-драйв Лісянг Мега. Автомобіль максимально в спортивних всіх режимах, які тільки можна. А це кермо, це гальма, це амортизатори, пневматична підвіска в найнижчому положенні. І все одно він їде як надувний матрас. При цьому це непогана керованість. Вона дуже прозора, я відчуваю майже кожне колесо. До речі, дуже тиха гума. Прямо гума відчувається, яка вона хороша і м'яка. І в принципі, от від того, що він такий здоровений, такий валкий, але в керуванні прозорий, можна отримати задоволення якесь певне. В той самий час ганяти на цьому автомобілі жодного бажання немає. Окрім того, на відміну від Zeekr 009, тут нема жодної взривної динаміки. Цей автомобіль придушений. Скоріше за всього, це зроблено саме для зберігання запасу ходу. Я прямо це відчуваю, тому що він не їде на 544 кінські сили з місця. От я зараз протискаю в підлогу, ну, нічого практично не відбувається. Це так, якби у вас цілий час економ-режим, а у нас не економ-режим, у нас спорт-режим. І от тільки тут, зараз він типу розганяється. І, звичайно, на такому прямо сараї це дуже-дуже специфічне відчуття. Але як драйвер мінівен, це все ж таки тільки Zeekr. А зараз давайте вийдемо на дорогу, подивимось, чи його не розкачує в режимах нормальної підвіски, так як це було на Zeekr 009 і так як багато хто насправді жаліється в цьому плані. Ну а стосовно салону, я про перед не розказував, у нас тут дві безпровідні зарядки, тобто всього їх в автомобілі аж 4. При цьому у всіх є охолодження, це дуже добре, потужність 50 Вт, місце для зарядок дуже класне. У нас два ось такі спарені екрани по 15,7 дюймів, за рахунок того, що вони спарені, вони виглядають набагато краще, набагато більше. У нас є стрімінгове дзеркало заднього виду, у нас крутий огляд в усі сторони, у нас великі дзеркала. Єдине, що мені трошечки не подобається, цей екран все-таки хотілося б розвернути до мене, тому що трошечки він такий незручний. У нас тут є екранчик, і його частина є сенсорна, і зараз витрата у нас 28,3 кВт на сотку. Я їжу швидко, а коли я взяв цей автомобіль, тут було, здається, 18 кВт на сотку. Шкіра напа на кермі, кермо з обігрівом. Тут у нас все при цьому досить мінімалістичне. Сидіти, в принципі, зручно. Для розуміння, ось це в мене найнижча посадка. Тобто тут немає спортивної посадки, як Zeekr 009. Тут сидиш, як в нормальному MPV. Ну і це взагалом-то дуже-дуже органічно. Зараз ми їдемо якби по трасі. І тут є дуже цікава фішка. Автомобіль їде як потяг по рейкам. Це відбувається тоді, коли ви їдете по рівній дорозі без великих нерівностей. І тоді у вас є якась таке... дуже цікаве відчуття ізоляції від дорожнього полотна. Я думаю, що це працюють саме ось ці адаптивні амортизатори. Вони вирівнюють просто дорожне полотно, але коли автомобіль потрапляє в яму, на жаль, там культура відпрацювання не ідеальна. А зараз спробуємо прискоритися від 0 до 100. Зараз дуже повільно. Зараз пішов підхват. Добре, і це близько 100. Ну, я не знаю, в мене за відчуттям це 7 секунд, а то й 8. Мені здається, це дуже повільно. І це все ж таки, наскільки я розумію, ми в спорт-режимі. Навіть підвіска в нас в спорт-режимі. У нас є великий HUD, кольоровий, красивий. Не такий крутий, як в Xiaomi, але, якщо я не помиляюсь, він теж взятий від Lisiang L9. Ну і загалом класний огляд, фантастично тихий автомобіль, тому що всі, абсолютно всі вікна в ньому складаються з багатошарового звукоізоляційного скла. Зараз ми розженемося від 0 до 100 в спеціальному режимі швидкого прискорення. Поїхали. 50.
100, ну добре, це повільно. Це повільно, і я не думаю, що тут є 5,5 секунд. За моїми відчуттями, це щось типу 7. В будь-якому випадку, це не драйверське авто. Тут нема ані драйверської підвіски, ані драйверського прискорення, ані драйверського підхвату хоча б з місця. Тим не менш, їхати комфортно. Мені він загалом подобається своєю прозрачністю управління, ізольованістю і від дороги. І те, що він не здається широким, як не дивно. Він здається довгим, але от прям широким його не назвеш. Я дуже добре відчуваю цей автомобіль. Я не боюся на ньому робити якісь такі речі в місті. І навіть те, що тут супер довга колісна база, воно не так то і відчувається, як могло би, що взагалі насправді дивує, тому що як вони це обійшли, це ж просто фізика. І от на каналізаційних люках, це те, про що я кажу, культура відпрацювання досить серйозних нерівностей тут не дуже хороша, тому що таке відчуття, що у вас надвелика вага на оцих непідресорених мас, просто йде оця і вібрація, і воно якби потім віддає ехом. На великих нерівностях робота підвіски не ідеальна, і це якраз те, що я пам'ятаю по тест-драйву Lisango L9, якого у нас на каналі нема, але я на такому автомобілі їздив. Друзі, ну що, насправді автомобіль дуже прикольно керується, в нього нема зривної динаміки, це я все вже казав. Найбільша проблема тут те, що це міг би бути бізнес-вен, але вони не змогли цього зробити. Задній ряд тут відверто провальний. Він класний для сімейних потреб, але він не тягне на перший клас літака, так як, наприклад, у Zeekr 009. В усьому іншому авто непогане. Технології хороші, економічність хороша. Ціна, я б не сказав, що він дешевий, він коштує на рівні Zeekr 009, але загалом, якщо вам цей автомобіль потрібен, всі характеристики і ціни однієї єдиної версії у нас є на сайті. Або якщо вам потрібні інші автомобілі, теж, будь ласка, зв'язуйтеся з нами. І нагадую, що ми можемо привезти будь-який автомобіль під замовлення з Китаю, Європи або США. Будь ласка, поставте лайк і підпишіться. Це був Денис, компанія Energy Hub. Всім хорошого дня!